Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» готова продовжити інформаційний день четверга, 5 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні з 9:30 до 17 години не буде електрики на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глебчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Ярослава Мудрого в Дубовому та на вокзальній, Волочиській, Садибній, Ігнатинка, Кібенка, Правика, Залізничній, Степанковій, Костюшка, Ващука, Савіної, Партизанській, Польовій, Філіпова, Щасливій та в провулках Кібенка, Правика, Весняному, Волочиському, Ващука, Ентузіастів, Щасливому, Радісному і Залізничному. Майданчик біля колеса огляду в парку імені Чекмана обласного центру планують облаштувати. Про це каже начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, зараз розробляється проєкт благоустрою цієї території. Проєктною організацією зі Львова зараз розробляється проєкт благоустрою тієї ділянки біля колесу огляду. І в ході того проєкту благоустрою, я думаю, і будуть завершені роботи з облаштування паркового майданчика. Наступного року точно ми хочемо зробити колесо огляду. Наступного року ми хочемо, можливо, проведемо тендер на благоустрій тієї ділянки. Не можу сказати, чи розпочнемо, адже ми дуже і дуже обмежені в фінансовому ресурсі. Три боксерки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Борівісник» Ауріка Кострицька, Єлизавета Воєвудко і Тетяна Іванова брали участь у чемпіонаті України в Івано-Франківську та всі троє стали чемпіонками. Один із тренерів дівчат Петро Мовчан каже, одразу три золота національних змагань боксерки «Борівісника» досі не вигравали. Ауріка Кострицька на чемпіонаті України виступає в вазі 44 кілограми серед молодшої вікової групи. В фіналі боксує зі спортсменкою з Дніпра. Бій завершується достроково. Ауріка робить фук справа, суперниця втрачає рівновагу. Суперниця з Дніпра. Я боксувала з нею в фіналі. Закінчила досрочно за відказом секунданта. Єлизавета Воєвудко боксувала в групі юніорків в ваговій категорії 46 кілограмів. У вирішальному бою боксує з суперницею з Києва і перемагає. У фінальному поєдинку я боксувала з дівчинкою з Києва. Я вже з нею зустрічалася у рингу в Харкові минулого року. І да, я її виграла з кожним роком. Ну, вона теж сильна, але... У Єлизавети це четвертий чемпіонат України. Боксерка вже має звання чемпіонки України в 18-му році та була срібною призеркою на початку 19-го року. Дівчата не розчарували, навпаки, показали ще кращий результат, ніж на попередніх чемпіонатах України. Тетяна Іванова теж змагалася серед юніорок. Фінальний бій проводить з боксеркою з Донецької області. Бій був всі три раунди. В першому бою її відчитували, але я провела всі три раунди. Тренують боксерок Богдан Синчук, Дмитро Лазарєв та Петро Мовчан. Раніше у нас з трьох спортсменок було одна золота медаль, ну, на чемпіонаті України, дві золотих, а тобто цього року вже три золотих нагороди, тобто три чемпіонки України. І ну, це дуже хороший результат, порівнюючи з попередніми чемпіонатами України. Хмельницькі чемпіонки України претендують на місця в збірних держави з боксу. Чи увійдуть вони до складу дівочої юніорської команди, вирішиться на відбірковому чемпіонаті України в лютому наступного року. В лютому пройде основний чемпіонат України, це вже вибірковий у збірну, а потім Європа буде. Петро Мовчан каже, за місце в збірні доведеться серйозно поборотися. Рівень жіночого боксу в Україні підвищується з кожним роком. Попередні чемпіонати України, коли ми приїжджали, там було в ваговій категорії 4 учасника, 6 учасників. То зараз вже наймолодша вікова – це дівчата-школярі. То в Кострицькій Ауріці було вже 10 учасників ваговій категорії, багато є достойних дівчат. І технічно так само, ну, це все йде вгору, ну, тобто технічно дівчата ростуть, бачать, якби, коли є конкуренція, тобто вже ну, нема такого, що там хтось не вміє, але виграє. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. За кілька секунд ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.